Всім привіт! Сьогодні зробимо фоб-приманку на щуку, джиг-саранчу та оберталка-хвостер. Зігнемо навпіл тонку листову латунь чи мідь. Малюємо форму рибки. Вирізаємо лобзиком пилкою по металу 0,25. Нагріємо вушко офсетного гачка. І розвернемо його на 90 градусів. Розігнемо форму. Впаяємо гачок в задню частину. Заповняємо передню частину припоєм. Свернемо отвір. Із міліметрового нержавіючого дроту робимо тримач. Фіксуємо його на приманці. І спаяємо. У мене взагалі не летить. Вирізаємо два пропелери. Робимо отвір по центру. Зігнемо пелюстки в протилежні сторони. Грунтуємо і фарбуємо, як саму приманку, так і пропелери. Щіткою додамо штрихи в покрасці. Оснащаємо гвинтами. Стопоримо латунними бусинами по обидві сторони. В кінці дріт відкусимо і розплескаємо. Оснащаємо силіконовою приманкою на офсетний гачок. Отримуємо фоб-приманку на щуку. В своїх приманках я використовую гачки фірми Origin. Посилання на них залишу в описі. Малюнок слідуючи приманки зігнемо навпіл. Вирізаємо. Приклеїмо на двосторонній скотч до листової латуні 0,5. Форму трохи вирішив дозмінити. Лобзиком вирізаємо. Отримуємо ось таку заготовку. Передню частину скрутимо в кільце. Лапки загнемо всередину. І просверлимо в них отвір на 2 мм. Вісь буде від велосипедної шпиці. Зсередини ножем зробимо вигин. Вушко гачка розвернемо на 90 градусів. Одягнемо на вісь, так щоб жало гачка було направлене вверх. Гачок стопоримо по обох боках втулкою.
а вісь розклепуємо. Оснащаємо петлею для кріплення. Заливаємо свинець. Беремо шматок від тещиного тапка. Підганяємо під потрібну форму і робимо запил по центру. Монтуємо до приманки. Робимо прорізь ножем. Промастимо пасобок ситкою і монтуємо на місце. Отримуємо джигову приманку з системою антизачепа для закорчованих місць. Приманку додатково можна оснастити силіконовою юбкою. Для третьої на сьогодні приманки вирізаємо шаблон із паперу. Переносимо на латун 0,5 мм і вирізаємо. Формуємо пелюсток. Лопасті зігнемо, щоб були направлені в один бік. Обмотуємо дріт навколо гачка. Робимо рознесену огрузку, також на дроті. Одне кільце заводимо на вісь до гачка. Потім латунна бусина. Пелюсток. І ще одна бусина і кільце від рознесеної огрузки. Огрузка не повинна заважати пелюстку вільно обертатись. Тим самим вона не дасть закручувати основну жилку на спінінгу. На гачок оснащаємо хвіст від силіконової приманки. Отримуємо приманку на щуку, оберталку хвостик. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу і підписку на канал. Бажаю вам гарного дня і вдалих ловів. До зустрічі! Поставив осколочну блісну, знайшовши старий загашник. Пробую.